Українці Азербайджану у різний спосіб поєднують своє життя та життя своїх дітей з Україною. Навчання, робота, бізнес. Можна позаздрити, люди мають можливість обирати між двома країнами. Та поспілкувавшись ближче, розумієш, як це не просто все життя стояти перед вибором. Шукати відповіді на питання, хто ти, де твоя батьківщина, яка мова рідна, де мають жити твої діти. І увесь час хвилюватись, чи робиш правильний вибір. Вікторія Білоусова народилась на Харківщині, але прожила на Україні лише 3 роки. Війна, евакуація в Середню Азію, а з 1958-го жінка живе та працює в Азербайджані. І всі ці роки відповідає на питання, чому Азербайджан? Це дуже трудно на цей вопрос відповідати, чому. Ну, прежде всего, потому что я здесь училась. У меня здесь товарищи, друзья. Здесь я вышла замуж. Здесь у меня была, был дом, квартира, работа, где моя родина. Нет. Нету. По всей вероятности, можно сказать, что Азербайджан – родина. Потому что три года жизни на Украине не дали возможность прочувствовать, что она является родиной. Але цих 3 роки вистачило, аби потім все життя приходити в українську громаду Азербайджану та ідентифікувати себе з Україною. Донька українця, дружина азербайджанця Світлана Назаренко вже більше 60 років живе в Баку. Добрішого за народ Азербайджану, каже жінка, немає на світі, але вона українка. І вважаю Азербайджан своєю родиною, тому що тут мені дали життя, тут я училась, я тут віддала всі свої, як говориться, кращі роки цьому державі. Але ні на одну хвилину я не забувала об Україні. Часто їздила туди. А в Азербайджані пані Світлана об'єднала навколо себе колишніх радянських людей, які також ідентифікують себе з Україною. Як громадяни Азербайджану ми тут всі рівні. Такі ж проблеми, як у українців, вони є у азербайджанців, і у русських, і у інших національностей. Ну, звичайно, бувають які проблеми? На бытовій почві ми вирішуємо. Було дуже багато захватів квартир в своє час. Ці проблеми вирішали. Помагаємо друг другу, проважаємо в останній путь, як говориться. Ну, як живемо. І поздравляємо, і гуляємо, і на свадьбах, і на днях рождень, і в останній путь проважаємо. Сабучинське районне відділення української громади в Азербайджані імені Тараса Шевченка – перше об'єднання українців, створене у Баку. Сьогодні його називають найчисельнішим та найактивнішим. На зустріч з делегацією Української Всесвітньої координаційної ради, попри 40-градусну спеку, прийшло чимало людей. Говорили про проблеми та співали українських пісень. Такої великої кількості людей, які розмовляють російською, при цьому гордо стверджують, що вони українці, ми зустріли саме в Азербайджані. І пояснення цьому є. Українці Азербайджану найперше – це колишні молоді спеціалісти, які за радянських часів отримали направлення до цієї Кавказької республіки на роботу і залишились тут назавжди. Чимало з них жінки, що одружились з місцевими чоловіками. Ось чому серед молоді української громади більшість дівчат та хлопців з чорнявим волоссям, карими очима та зовсім не з українськими прізвищами. Ми поважаємо вибір цих людей щодо мови спілкування, але не можемо не погодитись з уродженкою Білої церкви, громадянкою Азербайджану, директором Української недільної школи у Баку Лесею Керімовою. Це має бути десь отут. Між собою, що ви українською? Я вам скажу більше, в мене чоловік азербайджанець, але він володіє українською мовою і співає так ті українські пісні. От це отут має бути, діти в мене, да, вони прожили до 20 років, до 18, поки не поїхали до України, в Азербайджані, але вони вдосконало знають українську мову. Старший син вчився на юридичному факультеті українською мовою. Тобто, ну, я думаю, це так показово. Мовне питання має й інший бік. Більшість літніх членів української громади не знають азербайджанської. Їх діти та онуки, навпаки, розмовляючи російською, добре володіють державною мовою. І тоді починаєш задумуватись про можливість повної асиміляції українців Азербайджану. Хоча і діаспора, і представники влади таку можливість заперечують. Загрози ніякої немає, тому що немає політики держави, де ми з вами зараз знаходимося, щоб примусово асимілювати.
Українська мова користується попитом. У нас майже однаковий рівень торговельних відносин, як Росія з Азербайджаном, так і Україна з Азербайджаном. Говорити так, що там більше можливості реалізувати свої бізнеси, немає. Тому такої асиміляції, щоб людина тільки вивчала азербайджанську мову і не хотіла вчити українську мову, такої немає. Державної політики такої немає. Тобто на рівні сім'ї. Є на рівні сім'ї, тобто що скажуть батьки, як вони його налаштують дитину? Я би сказав, що дуже хороша перспектива. Перспектива є, перспектива, якщо вона буде забезпечена в можливості, більші можливості навчання українців з Азербайджану в вищих учбових закладах цієї держави, то я думаю, ці процеси підуть більш цікаво, більш різноманітно.